Mia. Dica, deve essere. I nostri telefonati. Ладно, ну зараз подав цей сахар туди вниз і все. Коллекция, коллекция! Готова! Сахар пожаренный. Это мой сахар. Не для поколения. Дика, вытри, пожалуйста. Okay, let's go. Дякую вам за подпису. Але гарно поскладати. From 10 o'clock, this man stay man this was gone. Oh, okay. When we go, it was not gone, now it's gone. Да, я хочу на цей поїзд. Я теж. І розкажи йому з 10-ї години. Поїзд. Хочу на поїзд. Віка, Маша, ні. Він не робить, він стоїть просто, він не їздить зараз. Він їздить, це треба екскурсію набирати. Ну диви. Я ж кажу, зараз не їзди, бо ради двох дітей він не буде їздити. Все пропало. Все.